Києві загинув журналіст Павло Шеремет. Трагедія сталася зранку приблизно 7:45 в центрі міста на розі вулиць Богдана Хмельницького і Франка. Вибухнула машина, в якій Шеремет їхав на роботу, на радіоефір. Перші кадри зафільмували очевидці. Марки, власниця якого співзасновниця Української правди Олена Притула. З подробиць відомо, встиг проїхати кілька сотень метрів, зупинився на перехресті перед поворотом на головну дорогу, і в цей час в авто здетонувала вибухівка. Павло Шеремет помер від травм несумісних з життям, кажуть в Нацполіції. Правоохоронці кваліфікують справу як умисне вбивство. Розслідування взяла під особистий контроль очільниця Національної поліції Хатя Деканоїдзе. На місці події ще працюють слідчі. Там перебуває журналістка першого Анастасія Муратова. Анастасія, які подробиці вам відомі на тепер? На місці події перекрили рух машин та не пускають людей за обмежувальні стрічки. Працює слідчо-оперативна група та пожежники. Трагедія сталася вранці, близько 8 ранку, на розі вулиць Івана Франка та Богдана Хмельницького. Ось що нам розказали очевидці трагедії. Колосальный взрыв был, такой колоссальной силы, и зарево огня большое было. А потом как бы огня не стало, много дыма в машине было. Хлопцы начали вытягивать его, а я побежал с товарищем за водой, потому что говорят, давайте воду. Ну, огнетушителем тушили, давайте воду, чтобы еще водой залить. Внизу там у него, ну как бы в районе педалей, там еще, ну, горело. Тяжело дышал и хрипел. Ну так уже. Виходжу, дивлюся, що люди стоять і машина димиться. З заднього сидіння, ну, людина звисала. І парень, який спасає чоловіка, кричить: "Давайте, бо все горить". Він, ну, з боку плам'я таке було. Ну, у мене тут одіяло було, це я підбігла, вхватила одіяло, понесла туди, щоб поки воду піднесуть. Поки тривають оперативно-слідчі дії, тіло Павла Шеремета було у кареті швидкої допомоги. На машині були його сліди крові. Вже вранці на місце події прибули Хатія Деканоїдзе та Артем Шевченко. Обов'язково всі необхідні допити, слідчі дії будуть проведені, зокрема і з колегами загиблого, з широким колом цих людей. Тому давайте почекаємо з описом послідовності і конкретики слідчих дій. Кого допитували, з ким говорили, про що говорили, з усіма будуть говорити про все, допитують будуть дуже ретельно для того, щоб з'ясувати всі можливі деталі і вибудувати всі, ну, всі версії і доволі якісно побудувати розслідування. Самого ранку кияни несуть квіти до місця вибуху. Дякую. Це був прямий зв'язок з місця вбивства журналіста Павла Шеремета.